Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – пояси Лоатту. Тема заряджання по два набої, м'яко кажучи, не нова в інтернеті і багато разів обговорювалась на форумах, ютубі та інших ресурсах. Але в мене з'явилася думок про пояси Лоатту, які можуть бути цікаві, я думаю, як власникам таких поясів, так і тим, хто вже перейшов на інші системи заряджання. І почну я з того, що розповім про причини, чому в 2012 році я перейшов з отаких пластикових паучерів на отакий пояс, який мені подарувала одна гарна людина. Так от, до того, як всі масово почали переходити на Лоатту, здебільшого стрільці заряджались або з пластикових паучерів, або з різних роду платформ. І всі ці системи заряджання мали одну серйозну ваду. Для того, щоб зарядити рушницю, всі набої в мене холості, тому не переживайте, людині було необхідно добре стабілізувати заряджаючу руку. Ну, наприклад, я заряджався правою рукою, і мені було необхідно добре стабілізувати заряджаючу руку відносно рушниці. Тобто в мене руки були зведені в одній точці, і внаслідок цього мої переміщення по вправі були дуже повільні, тому що мені треба було чітко контролювати і набою, і рушницю. Ось такий недолік мали всі системи заряджання, незважаючи це пластикові паучери, нагрудні платформи або щось інше. Справа в тому, що коли з'явились пояси Лоатту, то вони вирішили цю проблему наступним чином. Справа в тому, що коли ти вихоплюєш два набої, а в іншій руці ти тримаєш рушницю, ти можеш в цей час рухатись дуже швидко, не зменшуючи свою швидкість на вправі, завдяки тому, що руки в тебе не зводяться в одну точку. А момент заряджання, він настільки скоротічний, він настільки недовгий, що практично не зменшує швидкість проходження вправи. І це було певним проривом. Швидкість проходження вправ зросла в класах стандарт, стандарт, мануал і майже досягла показників класу Open. А тепер ми перейдемо до тих передумов. Це була передумова, це була певна історія поясів Лоатту. А тепер ми перейдемо до тих передумов, про які я сказав на початку відео. І так, зараз я одягну мій пояс Лоатту Хамельон і спробую вам продемонструвати, що я маю на увазі. Я більше люблю відео знімати зимою, тому що зимою я більш стрімкий. Розміщу їх на поясі і продемонструю, про що я говорив у відео. Ну, я думаю, цього буде досить. Так, я тут не спочатку. Ну-ка, пусть візьмемо. І так, про що я казав на початку відео. Недолік паучерної системи. Те, що я брав рушницю і фіксував. Іншу руку я фіксував біля вікна заряджання. І внаслідок цього я, переминаючись, повільно-повільно переходив по вправу. Що трапилось, коли в мене з'явився Лоатту, то з'явились певні навики заряджання. Заряджання стало ось таким. Тобто момент, коли контактують набой і рушниця, я не знаю, скільки це в секундах або в долях секундах, але це ось так. Тобто це дуже швидко. І тепер, нарешті, ми добрались до тих пари думок. А полягають вони в наступному. Справа в тому, що спостерігаючи за учасниками на матчах на сьогоднішній день, там, в минулому році, там, в цьому році ще матчів не було, я бачу, що багато хто з них заряджається, невірно розуміє основну сильну сторону поясів Лоатту. І заряджаються вони ось таким чином. Тобто вони намагаються зафіксувати набої в магазині,
І внаслідок цього оця вада поясів старого зразка, паучерної системи, системи розміщення на платформах, вона переповзає на лоату. Тобто вони використовують оцю сильну рису поясів лоату, коли можна інерційно, ніби прокидуючи ці набої, зарядитись і не зменшувати темп рухів по вправі. В кінці відео я спробую продемонструвати це вже з бойовими набоями. Ось така ситуація. Тому, якщо ви заряджаєтесь системою лоату, зважте на це і заряджайтесь вірно. Це перша моя думка, яка виникла у мене з приводу поясів лоату. І тепер думка номер два. Зараз я розряджу рушницю і розповім, що я маю на увазі. Прогрес і мода – це дуже гарна річ. Вона не оминула і наш стрілецький спорт. І я не пам'ятаю, коли, мабуть, в 13-му році почали з'являтися не такі, це нова модель, але приблизно такі пояси для зарядки по 4 набої. І багато хто стрільців собі придбали такі пояси і почали використовувати. Це дійсно добра система, вона буде темою наступного випуску, але мова зараз не про те. Проблема в тому, що багато хто стрільців, перейшовши на цю систему заряджання, на заряджання Load Quad, заряджання по 4 набої, перетягнули оцю звичку фіксувати набої з поясів Load 2. Тобто, кажучи простими словами, добре не навчившись користуватись системою Load 2, вони почали невірно заряджатись у Load Quad. І на мою думку, вони зараз показують набагато гірші результати, аніж могли, якби вони робили цей рух більш вірно. Ну, як я розумію його більш вірним. Ось така ситуація. Резюмуючи це відео, хотів би сказати, що якщо ви використовуєте лоату і вам здається, що вам вже необхідно перейти на більш продвинуту систему Load Quad, в цьому нема жодних проблем, переходьте. Load Quad – це дійсно класна система. Місяць назад до мене прийшов оцей гарний пояс з Фінляндії. Я ще раз кажу, я про нього розповім в наступному відео. Але я хотів би вас попередити. Якщо ви відчуваєте, що ви недосконало оволоділи Load 2, то може статися так, що на Load Quad ви перетягнете оцю проблему, і ви не тільки не спрогресуєте, а й навпаки погіршите свої результати. Порівнюючи пояс Load 2 і Load Quad, я хотів би сказати так, що це безумовно дві найбільш продвинуті системи заряджання на сьогоднішній час. І вони мають певні переваги. Чимось краще Load 2, чимось Load Quad. І в принципі, на мою думку, і цей пояс, і пояс для заряджання по 4 набої можуть цілком конкурувати на будь-яких змаганнях. А я вам бажаю всього найкращого. Зараз я трошки продемонструю, як я бачу вірне заряджання з Load 2. І на все добре. Чекаю вас на наступних відео. Дякую. Ось так або приблизно так треба заряджати з поясу Load 2.